Вітаю! Сьогодні хочеться обговорити таку актуальну тему, як відповідальність за договором про надання житлово-комунальних послуг. Відповідно до договору про надання житлово-комунальних послуг, сторонами цього договору є споживач та надавач відповідних послуг. Поговоримо детально про відповідальність споживача за неналежне виконання або невиконання цього договору. Надавач послуг за договором про надання житлово-комунальних послуг також несе відповідальність за ненадання або неякісне надання, або надання не в повному обсязі житлово-комунальних послуг. Якщо споживач невчасно сплатив за спожиті комунальні послуги, то на нього він зобов'язаний сплатити пеню у розмірі, яка зазначена у відповідному договорі, але не більше, ніж 0,01% від загальної суми заборгованості за відповідну послугу. Відповідно, загальна сума пені не може перевищувати 100% загального боргу за спожиту послугу. Нарахування пені починається з першого робочого дня, наступного за днем граничного терміну сплати за відповідну послугу. Пеня не нараховується лише у разі, якщо заборгованість виникла із вини держави, у випадку, коли держава не надала субсидію відповідному громадянину за спожиті послуги. Або якщо у споживача існує заборгованість із заробітної плати, і з цієї причини він не зміг сплатити за спожиті послуги. І ця заборгованість по заробітній платі споживачем підтверджується відповідною довідкою. Надавач комунальної послуги зобов'язаний самостійно перерахувати вартість наданої послуги споживачеві у разі, якщо він неналежно надав цю послугу або не в повному обсязі її надав. Якщо у точці обліку надання комунальної послуги споживачеві якість її відповідала вимогам договору або законодавства, то надавач такої послуги не несе відповідальність за неякісне надання або ненадання такої послуги. Надавач комунальної послуги може обмежити або припинити надання відповідної послуги споживачеві за умови, якщо споживач порушив умови договору, наприклад, не сплативши за відповідну послугу. Для цього надавач комунальної послуги зобов'язаний не пізніше, ніж за 3 доби повідомити про наступне відключення від послуги споживача та виконувати роботи по припиненню цієї послуги у присутності саме споживача або, якщо це багатоквартирний будинок, то управителя цього будинку. При неякісному наданні послуг споживач може подати акт претензію, попередньо попередивши надавача цієї послуги та викликавши його на місце, де виникла проблема. У разі, якщо надавач житлово-комунальних послуг не прибув за викликом споживача для усунення недоліків у наданні послуг відповідних, то споживач має право самостійно скласти акт претензію, запросивши 2 сусідів для фіксування цих недоліків. Споживач надсилає акт претензію надавачеві житлово-комунальних послуг для подальшого реагування. Обізнаність зі своїми правами та обов'язками надасть можливість споживачеві вчасно реагувати на проблеми, які виникають у сфері надання житлово-комунальних послуг.